Днями у соціальних мережах поширили інформацію про можливість вакцинувати своїх домашніх тварин від сказу безкоштовно. У рамках державної програми своїх котиків і собак в районі Росвигово сьогодні щепили всі бажаючі. Цю акцію започаткували минулого року, скажімо, небайдужі мешканці цього району, району Росвигово. Вони звернулися до нас за допомогою, що хороша ідея, ми її підтримали. Звернулися в свою чергу до ветеринарної державної ветеринарної установи клініки. І того року було започатковано такий от дуже хороша така акція. Цього року було продовжено цю акцію, і всі бажаючі, які мають тварин, мають можливість безкоштовно провакцинувати своїх тварин від сказу. Це державна програма. Приймає участь в цій програмі державна ветеринарна клініка. Хто не встиг вакцинувати свого чотирилапого друга, зможе зробити це у міській державній лікарні ветеринарної медицини. Хочу повідомити мешканцям, хто не встиг, скажімо, на цю акцію в Росвигові, може в будь-який робочий час звернутися в ту клініку за адресою, ще раз повторюю, Валенар 14А, прийти туди своєю собачкою і привити свою тваринку від сказу безкоштовно. Крім того, вже було провакциновано понад 70 тварин у селах територіальної громади міста Мукачева. Наступно на черзі село Павщина, там буде і інші села, які входять до нашої громади. Ми співпрацюємо із сільськими старостами, вони роблять списки всіх бажаючих і назначається час. І лікар державної ветеринарної установи виїжджає по місцю і проводить там вакцинацію. У більшості випадків головною причиною, що призвела до захворювання і смерті людей від укусу скажених тварин, є те, що люди не володіють інформацією про необхідність профілактичного лікування тварин вакциною. Крім того, причиною смерті від цього страшного захворювання стають пізні звернення до фахівців та пізній початок лікування. Сьогодні відбувається вакцинація від сказу, державна програма, безкоштовна вакцинація. Проводиться котам і собакам старше 3 місяців. Відповідно по віку і для попередження виникнення захворювання. Стараємося регулярно, по районах виїжджаємо, проводимо профілактику сказу. Тваринка має бути клінічно здорова та оброблена від глистів, каже ветеринар Тетяна. Вакцинацію проти сказу радить робити раз в рік, а комплексне обстеження проходити якомога частіше. Вакцинацію потрібно робити раз у рік. Місцеві мешканці кажуть, подібні акції важливі, адже власники тварин не завжди мають змогу відвозити своїх улюбленців до клініки, та й щеплення там не безкоштовне. Акції важливі. Акції треба проводити такі. Це вже вторая акція у нас в Росвигово проводиться. У нас в Росвигово ходять на такі акції, тому що не кожен може дійти навіть до Валенберга, тому що є такі дворові собаки, є великі собаки, є пенсіонери. І тому дуже навіть треба проводити такі вакцинації. Не у каждого есть деньги, даже вот эти вот 150 гривен. Я вже своїх привела 5 штук. Зауважують, що вакцинувати тварин потрібно, адже ця хвороба невиліковна, а збудників для захворювання у місті вистачає. Є у нас такі кошки, які, може бути, і мають сказ. Тому потрібно все-таки беречь своїх вихованців, потрібно приводити. І потрібно не боятися робити прививки.